Пішов. На відео Ігор Репета на псевдоматрос під час бою поблизу села Гряниківка на Харківщині. Тоді, попри кількісну та артилерійську перевагу, українським захисникам вдалося знищити значні сили ворога, розповідає він. У мене підрозділ всіх нових молодих хлопців з Тернополя відправили. І я був один з ними, той, який трошечки мав більш-менш бойового досвіду. І в мене саме більше було це не бій, а переживання, як вони себе поведуть в цьому бою, як то все буде. Ну, я більше переживав за те, що які наслідки того всього можуть бути. Але коли я вибіг з гранатомета, перший вальнув, і тут не встигаю обернутися, тут підбігає другий, теж з гранатомета, той дроном злітає. Я як подивився, і згонув тоді такий адреналін. Ігор Репета родом із села Кобилля на Збаражчині. До повномасштабного вторгнення працював водієм. 25 лютого 2022 року добровільно зголосився захищати Україну. В свої 25 він командир взводу стрілецької роти 105-ї окремої бригади територіальної оборони. Восени під час контрнаступу на Харківщині допоміг затрофеїти ворожу БМП. Згодом ця техніка допомагала на позиціях підрозділу поблизу Куп'янська. Витісняли ворога за межі річки Оскіл, вони тікали і... Це БМП, грубо говоря, вони не змогли переплисти річку і кинули його. І ми вже тоді Оскіл перепливали на човнах. До того БМП спочатку її трошки підшаманили, зробили, а потім той самий БМП переплили річку. І так вона виявилася в нас тепер в підрозділі. Дуже там швидко відступав, вони лишали повністю всю ящики з гранатами, з патронами. Лишали все на своєму, все, що могли, тільки з собою елементарно забирали, техніку все лишали. Під ноги дивитися, щоб мін не було. Зеточки всі діла. Це одиничка. Подивимося ж тут всередині. Вона вся майже ціленька. А легта, це було краще. Та диви, тут повний бекаший загружений. На питання, як вдається перемагати, коли кількісно ворог переважає, відповів. Гарний сформований колектив, який зараз можна спокійно в будь-яку точку посилати, і ми будемо один за одного, як то казати, вигризати землю один за одного. Тут на передовій не вистачає логістики. Логістика – це основне таке питання з забезпечення того всього. Ну, сидіти в окопах на морально-вольових якостях – це одне, але треба і трошечки більше з логістики. Найщасливіші моменти на війні, каже командир взводу, це коли всі побратими після виконання завдання повертаються живими і без травм. 2 вересня, коли так сталося, що обставини були такі, що мені прийшлося заводити своїх побратимів на ноль і разом з ними бути, я там був старший. І це була сама така точка на Краснопілі, куди ну, трошки було тяжко заходити. І коли я їх всіх вивів, всі вийшли зранку, і це був один з тих щасливих днів. Після більш ніж року на передовій, каже, хочеться трохи більше відпочинку і зустрітися з рідними. Це і морально, і психологічно дуже важко, і фізично також. Тому це єдине, що би хотілося, щоб вже якась заміна би трошки була, ротації, більше відпочинку, побути з рідними, з близькими, та приїхати в Тернопіль і відчути себе в своєму рідному, файному місці. Оксана Максимлюк, Суспільне новини, Тернопіль.